Народний фронт підтримує початок реформи в галузі охорони здоров'я і закликаємо уряд не зупинятися в тому, щоб перевести вітчизняну медицину на західний стандарт. В п'ятницю прем'єр-міністр Володимир Гройсман презентував в парламенті пенсійну реформу. Вважаю, тепер черга за парламентом обговорити і медичну, і пенсійну реформи разом. І врешті-решт дати старт цим дуже необхідним змінам.